Біля цього будинку на мікрорайоні Сонячному зібралися люди, які знали і поважали Артура Покутнього. Його життя забрав ворожий удар по місту 12 червня. Рідні до останнього вірили, що Артур живий, а на дзвінки не відповідає, бо зайнятий допомогою постраждалим. І в пабліках, як мама писала йому на телефон, то є там скрін його телефону, як теж вона шукала і сподівалася. Ну, всі сподівалися, що він працює десь, комусь допомагає, але в крайньому випадку він в лікарні десь. Наша світла дитина, з якою з народження я була завжди в зв'язку, це наша родина, це наша частка. Це була дуже світла, дуже правдива людина, дуже добра. Він був активний, він займався спортом, він відповідально відносився до своєї праці. Він був дуже товариський, в нього було багато друзів, він був спілкувався. Я до останнього сподівалася, що моя дитина, мій хлопчик, моя гордість, він живий. Тому що продивлялися ми різні новини, вайбер, інстаграм, хто що виставляв. Я була, ну, гарантовано була, знала, що він живий. І коли я вже почала йому дзвонити, тому що мені сказали, що в тому районі був зрив, до мене тільки дійшло, що це він там. І тут в мене оце тут, що було, воно мені підсказало, що Аліна, давай щось роби. Я почала дзвонити, він вже був на сіті. Я ругалася десь там внутрі, кажу, Артур, візьми трубку, візьми слухалку, будь ласка, візьми. І коли вже ми туди поїхали, почалась тривога. Нас, звісно, туди не пустили, але ж наші родичі повезли нас в Тисячку. Ми в Тисячці були. Всіх питали, в реанімації, не реанімації, хто був, хто. Сказали, чоловік 35 років. Я кажу, це він, тому що він не виглядить на свої роки, він виглядить старше. Я кажу, це він, покажіть мені, хто він, що він якось, хоч як він каже, ні, це не Артур, тому що він прийшов в свідомість і підтвердили, це не Артурчик. Мені сказали, їдьте в поліцію. Поїхали ми в поліцію, зробили ДНК. Артурові було 27. Він захоплювався велоспортом, любив активне дозвілля, був цілеспрямованим та наполегливим. Завжди прагнув бути кращим, розповідають його друзі по велоклубу. Став лідером Артур і в 15-годинній весняній велогонці, організованій клубом. Так вийшло, що це змагання було останнім у житті спортсмена. Артур був гарним парубком. Він був готовий завжди прийти на допомогу, завжди зичив всім тільки добра, і в мене немає поганих спогадів про нього. Дуже шкода, що цей хлопець пішов так рано. І знаю Артура, ну, наверное, з 14-15 лет. Якщо мені приходилось, коли моєму мужу було плохо, він завжди допомагав. Поэтому у мене і до сих пор у мене к нему, вот знаете, такі материнські чувства, материнські. Поэтому боль, ну, просто на неймовірній. Ну, потом я его видела, когда он уже взрослый довольно-таки, очень замечательный ребенок, красивый, спортивный. Что я скажу, царство небесное. Все сподівалися ще дуже багато з ним пережити щасливих моментів. Ну, досі не віриться, тому що я не можу в це повірити, я ще, він з нами. Така дитина, ну, золота дитина, світла. Я не розумію, чому. Це можливо пояснити. Мій ангел-хранитель, дивись на мене, бережи свого брата, бережи нашу родину. Ми будемо про тебе тільки згадувати найгарніше. Ворожий ракетний удар по місту обірвав життя 9 криворізців. Сьогодні увесь Кривий Ріг у скорботі за ними. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.